Бажаю здоров'я, шановні українці. Маємо сьогодні кілька важливих рішень, передусім оборонних. Наші європейські партнери погодили спільний план, щоб прискорити постачання снарядів для нашої артилерії. Вага цього рішення – 2 мільярди євро. Передбачено як невідкладне постачання, так і виробництво боєприпасів. Це стратегічний крок, те, що додає впевненості в нашій єдності, в незмінності руху до перемоги над державою-терористом. Дякую усім нашим партнерам в Європі, усім, хто дійсно зацікавлений, щоб Європа була сильною і вільною. Оголошено сьогодні і про новий оборонний пакет від Сполучених Штатів Америки. Обсяг $350 мільйонів. Це ракети для хаймарсів, артилерійські та інші боєприпаси. Все, що дійсно необхідно, щоб підтримати наших воїнів. Дякую президенту Байдену, Конгресу, усім американцям. Провів сьогодні 3 міжнародні розмови із канцлером Австрії Негамером, обговорили нашу двосторонню співпрацю, гуманітарні та політичні питання, а також наші спільні можливості відновити справедливість, порушену російською агресією. Я подякував Австрії за приєднання до групи, яка готує створення спецтрибуналу щодо агресії Росії проти нашої держави. Подякував також Ірландії, пану прем'єр-міністру, за приєднання його держави до цієї групи. Коло партнерів, які готові працювати разом, щоб покарати Росію за агресію, неминуче розширюється і робить перспективу покарання все більш реалістичною. Недостатньо притягти до відповідальності тих, хто винен у злочинах, породжених агресією. Потрібно також покарання цілком справедливе і законне за сам первісний злочин, який породив усі інші злочини цієї війни. Саме це забезпечить спеціальний трибунал. Щодня ми наближаємо його створення. До речі, сьогодні це питання, а також наша спільна робота з Міжнародним кримінальним судом обговорювалась в Лондоні під час конференції міністрів юстиції Європи. Я звернувся до учасників конференції та закликав їх підтримати всі елементи міжнародних зусиль, щоб агресор був точно покараний. Дуже важливо, що із австрійським канцлером, із ірландським прем'єр-міністром обговорили можливості лікування та реабілітації наших людей, які були поранені російською зброєю. Із прем'єр-міністром Нідерландів Марком Рютте ми зосередились в розмові на оборонних питаннях, на цілком практичних кроках, які допоможуть реалізувати нашу формулу миру. Я поінформував про ситуацію на передовій, про наші основні потреби і можливості. Дякую пану прем'єр-міністру за повне розуміння ситуації, за незмінну віру у те, що сила європейських цінностей міцніше, ніж російська ненависть до європейської свободи. Хочу сьогодні, як і завжди, відзначити наших бійців, усіх, хто б'ється за нашу державу. 56-та і 57-ма окремі мотопіхотні бригади. Дякую вам, хлопці. Дякую за силу і стійкість в обороні Бахмута. Воїни 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних запорожців, десантники 79-ки, морпіхи 35-ї і 36-ї окремих бригад, 74-й окремий розвідбат, наші артилеристи 55-ї бригади Запорізька Січ. Я радий, що можу незмінно дякувати вам за результати, за міцність, за стійкість на Донеччині. Херсонський напрямок. 406-та окрема артилерійська бригада і 131-й окремий розвідбат. Молодці хлопці. Незмінно влучні, незмінно сильні. Дякую кожному і кожній, хто зараз в бою. Слава усім, хто захищає незалежність нашої держави. Дякую усім, хто допомагає. Слава Україні!